У нас у студії Олекса Акян, це політолог. Будемо зараз знову ж таки і проміжні результати, так, саміту миру, і потенційні, так і вже повноцінні результати обговорювати. Вітаємо вас. Ради бачити. Я хотів би от зі слів якраз таки пана міністра Кулеби і почати про те, що представники от деяких країн, які на саміті не були присутні, планують до нього приєднатися. От Олег Шамшур, дипломат, з яким ми перед цим спілкувалися, сказав, що в принципі це новела для дипломатії. Ну, коли так відсутні на саміті, приєднуються до декларації. І от не встигли ми, чи не змогли ми дізнатися у пана Олега, які це потенційно можуть бути країни. Може... Ну, він дипломатично вирішив не прогнозувати. От, тому, може, пане Олеже, ви можете спрогнозувати не дипломатично. Так. То у одного Олега не дізналися, треба спитати у іншого. Ми так не думали, але давайте спробуємо в цей бік. Я також не скажу точно країни, я скажу регіони. Є частина латиноамериканських ще держав, є африканські, і там субсахарний пояс, скажімо, є ті, хто потенційно можуть бути з Азії, також розраховані на декілька ще держав, зокрема там Філіппіни тощо, які, по яких є простір для того, щоб розширювати можливості представленості. Я думаю, що в подальшому можемо побачити як зміну статусу присутності деяких країн, так, власне, і розширення їх. Чому це можливо в подальшому? Не тільки просто як приєднання до заяви, але і як направлення своїх представників в робочі групи. Бо це інавгураційний саміт, далі розгортається інфраструктура його діяльності в міжсамітний період. І згідно заяв президента Зеленського, другий саміт вже відбудеться, власне, для того, щоб підписати мир. Тобто, таким чином відрізано можливість будь-яких самітів з Російською Федерацією до того, поки буде узгоджено порядок денний і механізми разом з партнерами, поки буде прокомуніковано, досягнуто завершення війни, і тоді вже саміт окей, на якому Росія може бути присутня. Але ж Росія, перепрошую, Олено, але ж Росія може і буде свої якісь там збіговиська проводити. От на полях БРІКС, так, з Північною Кореєю, окремі там ще які, на полях ООН, теж використовуючи Генасамблею. Тут є два моменти. Перший. На полях ООН Україна вже намагалася, і не вдалося, і Росії також не вдасться. Саміт миру, власне, став продовженням ідеї по реформуванню ООН, яка була запропонована, не взлетіла, бо світ не готовий до цього. І таким чином, явищним порядком, зараз створився такий додатковий формат, як саміт миру, який до певної міри дублює ООН, але відбудовується від статуту ООН, не підміняючи його, але створюється для того, щоб, зокрема, реформувати світопорядок. Другий важливий момент – це те, що представленість на саміті в 101 учасника, із них 92 країни, це та представленість, яка недосяжною є для Росії, Китаю і інших. Китайська підробка на саміт миру і їх формулу, вона фактично зібрала не більше декількох десятків країн підтримки. Таким чином, вже перша галочка точно стоїть. Переплюнути по легітимності, по репрезентативності і мандату цей саміт не вдасться будь-яким іншим альтернативним пропозиціям. Відповідно, нарешті, з 2014 року вперше Україні вдається демонополізувати слово «мир» і «дипломатія» з російського наративу. Тепер воно в нашій обоймі і тепер воно підконтрольно українському порядку денному. Звучить занадто оптимістично, і зараз мають по райдугах скакати кольорові поні і єдинороги, які от зараз несуть нам в зубах, чи на хвостах, чи на гривах мир. Дуже оптимістично. У мене пазл не складається. Якщо другий саміт миру має відбутися до кінця року, а нині вже завершується червень, бо кругом бігом скільки того червня залишилося, то це означає, що війна має бути закінчена до кінця року. Але з огляду на те, як перелаштована економіка Росії, що відбувається за кадрові перетрубації і заяви, так це не виглядає. Ба більше, ми чітко говоримо і партнерам, що нам потрібна зброя не до 31-12. Звісно. А хто сказав, що має до кінця року відбутися другий саміт? Ну, власне, одна з версій, один з представників делегації, вчора, принаймні, я так чула, ви не чули? Виток інформації був спочатку в медіа стосовно того, що Європа розробляє можливість показати Російській Федерації результати цих трьох пунктів. І так само на полях декілька країн наполягали на тому, що треба зустрічатися з Росією. Але якщо говорити про терміни, єдине, це тільки про європейську цю ініціативу йшла мова, але вона не є самітом миру, вона є тим, що от по цих трьох пунктах попрацюють, напрацюють з позицію, напрацюють механізми, і от їх можна буде, умовно, Саудівська Аравія або десь, запропонувати Росії покласти перед стіл як позицію не України, а як позицію світового співтовариства, яку Російська Федерація або приймає, або відкидає, і подискутувати, готові вони взагалі рухатися до повернення до цивілізованих практик ведення міжнародної політики чи ні. Саміт миру, він же для України не про переговори з Росією.
Він про те, що ми стали подвійною жертвою. З одного боку, нападу Росії, варвар, а з іншого боку, того, що світове співтовариство не здатно було захистити Україну. На нас бандит напав, а поліції на вулицях нема. І ми повертаємо зараз до світу і кажемо, окей, всі країни, для яких міжнародне право не є пустим звуком, давайте попрацюємо над тим, щоб воно перестало бути порожнім, а щоб наділити його силою. І тоді, якщо в дипломатії з'явиться сила, а сила дипломатії – це дієві механізми і міжнародне право, коли є механізми примусу, тоді відкривається шлях до дипломатичного завершення війни. А без дієвого міжнародного права, дієвих міжнародних інституцій, правил гри, без правил гри дипломатія не працює. Тоді в нас тільки сила, груба сила, якою прийдеться нам самим долати бандита, тому що поліція так і не повертається на вулицю. Про правила гри, які були колись. От, Україна вже мала досвід участі у міжнародних форматах, які не змогли гарантувати нам миру. Тому ми маємо побудувати нову платформу з чіткими українськими умовами. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Деталі зараз почуємо. Дивіться, Будапешт вже ніхто не вірить. Мінськ, Нормандія, вибачте, також не віримо. Ну, достатньо. Ну, ми ж не дурні з вами. Ну, ще раз давайте спробуємо. Ні, давайте побудуємо платформу адекватну, але головне, щоб ми відчували ось цю безпеку. На яких пунктах вона повинна базувати? Чітка платформа. Ну, от зараз вона розбудовується, так? І тут важливо, а функціонувати повноцінно вона розпочинає після того, як ми отримаємо спільну резолюцію сьогодні? Чи вона функціонувати почне постійно тільки напередодні от підготовки вже другого, заключного типу саміту миру? Ні, вона буде функціонувати поміж. І просто тут тільки три питання. Ці три питання мають бути прологом до 10. Це три питання, які не стосуються завершення російсько-української війни, а які є найбільш чутливими для світу прецедентами і ударами по міжнародному праву, які зробили Росія. Ну, тобто, продовольча безпека і судноплавство вже має своїм наслідком в Червоному морі єменських хуситів, які подивилися, що з агресором домовляються, а не його примушують. Не закрили для російських кораблів Чорне море, не взяли під конвой українські кораблі. Ну, власне, тепер маємо хуситів. По ядерній безпеці на місці України може опинитися будь-яка інша держава. В Африці, в Латинській Америці є маленька Вірменія, яка розміром як вся Київська область. В неї є атомна електростанція. Є Росія з російською базою всередині. Захопити атом станцію, сказати, що Вірменія нікуди не рухається і має відмовитись від суверенітету. Ну, для Росії вже Запорізьку ж зробили. Чому український президент не можна там повторити? Або поруч Туреччина, Азербайджан, з яким воюють. Є в Азії та сама ситуація між ядерними державами. Тобто всі розуміють, що цей прецедент, він проявив, що і в першому, і в другому випадку, і в випадку полонених, і утримуваних осіб, і викрадених дітей, у світу нема жодного механізму, щоб вплинути. Але ці питання не стосують завершення війни. Тому для глобального півдня вони кожне по-своєму чутливі, і вони розуміють, що вони можуть бути на місці України. Але виступивши за цю позицію, працюючи над механізмами, вони не виступають в пряму піку з Росією. Це ж нібито не про Росію, не про завершення, не про НАТО, кордони, суверенітети, демілітаризації, денацифікації і всяку прочу єресь, яку там Путін любить, яка починається з літери Д. І відповідно, таким чином ми входимо. Далі створюються робочі групи. Далі створюються механізми, в яких мають випрацьовувати це. Вдасться, не вдасться? Я скажу, що це заявка вкрай амбітна. І я налаштований на те, що саміт миру стане процесоорієнтованим механізмом, а не результатоорієнтованим. Я думаю, що ключове, чому ми досягнемо, це те, що це буде ефективний механізм в руках нашої дипломатії і дипломатії наших друзів для того, щоб посилювати всі інші кроки. Але я би не очікував би, що з допомогою саміту миру ми досягнемо дипломатичного завершення з Росією і що взагалі саміт миру дасть свій максимальний результат і закриється, фіналізуючи результати ще до того, як російсько-українська війна закінчиться. Зрештою, тут, аби процес не перетворився на процес заради процесу, тому що можна переписувати, дописувати і покращувати покращене. І зрештою ми отримаємо стоси документів, на які Росія скрутить комбінацію з того, що скручує регулярно, і все залишиться так, як є. Ну, є ж гуманітарне право, є ж міжнародні норми, ну і є хто, Нібензя, умовний, і який він повністю їх ігнорував. Абсолютно. Але міжнародне гуманітарне право зараз не має механізмів реалізації примусу, як і по ядерці, так і по інших питаннях. Тому робочі групи мають напрацювати не позицію, а-ля ми за все хороше проти всього поганого.
Робочі групи мають попрацювати над тим, що потрібно в міжнародному праві змінити, що потрібно посилити те, що не вмерло, продемонструвало свою живість, але немає механізмів. Третє, які механізми потрібно створити або переглянути з існуючих. І їх рекомендації будуть лягати не для Росії, їх рекомендації будуть лягати перш за все для міжнародних інституцій і створювати коаліції по підтримці лобіювання тих чи інших змін в рамках ООН і не тільки. А ви бачите інший важіль впливу, іншу таку точку впливу, окрім бабла? Чому я про гроші? Тому що дивіться, як НАТО вирішило з Орбаном. Орбан каже, що ну власне ще раз каву пити, виходити, коли ви суттєві рішення про Україну будете приймати, не хочу. Бо грошей немає. Бо грошей немає. Та? І тут йому кажуть, ну окей, то ти можеш там в куточку посидіти, але і не голосувати, і не голосувати. Або в іншому випадку ми, як в старому радянському кіно, газ відключимо. Да? Тобто в цьому сенсі мова не про газ, бо за газ у них російський б'ється, Орбан, але мова про гроші, європейські і, власне, альянсівські, серед іншого. Ще що, крім грошей, може бути цим важливим впливом? Дивіться, з приводу Російської Федерації ми зараз бачимо, давайте за деревами побачимо ліс. Низку механізмів, які задіються одночасно кроків. Перше, санкції, які вперше за довгий час є проривними, скажімо. Тобто це якісно інший підхід по айтішці, по біржі, по сірому флоту російському. Це не в розширення вже додали декілька прізвищ, або відняли декілька прізвищ, або кампанію додали, закупорили дірочки. А це вже трішечки більший тиск, який вдарив по Росії і по Китаю, зокрема. А паралельно з цим дозвіл ударів по території Росії. Причому Байден заявляє на 320 кілометрів глиб Росії, при тому, що озброєння, яке ми можемо бити, дозволено тільки до 100 кілометрів. Тим самим залишаючи ще простір до підняття ставок. Макрон каже, інструкторів, ні, ми не відмовляємось, ми продовжимо працювати. Але ми ще 4,5 тисяч солдатів українських підготуємо, екіпіруємо, і ще літаки направимо, і Аргентина ще літаки направляє. І таким чином на декількох напрямках Захід демонструє, що вони в цілому передивилися підхід стримування Росії на підхід примусу Росії. Так, не перемоги, не розгрому Росії, але примусу. І разом з самітом миру, який створює дипломатичний контур тиску, створюється додатковий економічний, додатковий військовий контур. І Захід відмовляється від називання того, що вони будуть робити далі. Вони ставлять тепер Росію в позицію реагуючого, перехоплюючи ескалаційну ініціативу. Чи це вже на весь час війни? Думаю, що ні. Я думаю, що наступне вікно буде приблизно перед зимою, після Нового року, в залежності від ситуації, коли Захід знову спробує палки пощупати діда, живий, не живий, рухається, не рухається, готовий говорити чи не готовий. Захід не відмовився від ідеї того, що мають бути переговори російсько-українські. Але вони зрозуміли, що треба говорити з позиції сили, і її потрібно повертати. Бо півроку випадання Штатів і підхід червоних ліній на ескалювання тощо Заходу призвів до ситуації, що і в Росії, і в цілій низці країн світу глобального півдня створилося враження, що Росія все ж таки може перемогти, а навіть якщо не перемогти, то як мінімум не програти. І це вже почало створювати перекос і відповідно додаткові можливості для Росії. Але ж Росія в особі їхнього, як це, верховного диктатора, так, непотиканого ще діда, вона теж продовжить щось робити на полі бою, вона продовжить свої приховані мобілізації, м'ясні штурми, навчання з Білорусі, ядерні і так далі теж продовжить. Залітати почали вперше за декілька місяців от військовими літаками своїми на територію, в повітряний простір Фінляндії, Швеції, якщо я не помиляюсь. А Китай, карта Китаю теж буде продовжуватись використовуватись уже ротом Китаю і на полях ООН, в тому ж числі говориться про те, що там кот Леопольд увімкнувся. Та давайте бути дружними, йдіть на поступки Росія, Україна одне до одного і так далі. В усіх перелічених речах, щоб не зупинятися на кожній з них, вже вони реагують. Раніше, коли Китай зі своєю мирною ініціативою виступав, це була ініціатива, на яку реагували всі інші і розповідали, чому це не можна, чому не потрібно, чому вони релевантні. А зараз вже кажуть, формула миру, просто відкидають. Путін заявляє, що він хоче переговорів з ультиматумами. Шольц виходить, каже, це не серйозно. Уявляємо собі, рік тому Шольц, який каже на слова Путіна, це не серйозно. А прем'єрка Італії, яка каже, це більш на пропаганду схоже, ніж на позицію. Це дипломатичний контур, безпековий. Вони залітають, вони спробували кордони там порухати, сказати, що ми можемо порухати, отримали навчання з блокуванням Балтики.
Це був рішучий і сильний крок, який продемонстрував, що ні, вже не проходить. Вже наразі ті кроки, які Росія робила і очікувала, що Захід буде паралізований довго думати, ні, на нього вже готові відповіді. Вони будуть підтискати. Путін заявив, що вони будуть надсилати зброю в точки різні, щоб вона била по партнерах. Вони цього не роблять. Вони це робили раніше. І їх озброєння знаходили і в Хамаса, і в Хізбали, і в інших, і в Хусітах. І тепер, якщо буде знайдено десь там зброю, умовно Макрон вийде і скаже: слухайте, Путін виконує свою обіцянку. Ну, направляємо експедиційну місію для того, щоб там ж росіян нема, значить не буде. І повториться досвід, який був свого часу при Трампі, коли росіян попередили не лізти туди, в Сирії. Вони сказали, нас там ні, добре. Прилетіли добрі літаки і розбомбили всіх, і там дійсно нікого не було. Він сам же, Путін, починає створювати слабкості, за які можна хапатися. Бо підхід брати на слабо зламався. А в Росії іншого нема. В них ескалаційні механізми залишилися всього декілька. Перше, це розпалювання додаткових точок конфлікту в світі, але до цього готові і розуміють. Грузію дестабілізовують, в Вірменії намагаються. По Молдові перший раунд залишився за Заходом, скажімо, і за Молдовою. Зараз Росія на осінь готує новий реванш по Молдові. Все це зрозуміло. Другий ескалаційний механізм – це космос. Це те, по чому були слухання в Сполучених Штатах. Супутник кілер. Єдиний простір, який мало регламентований світовий з точки зору війни, це космос. Відповідно, напад на супутник, казус беллі, не казус беллі, чи це напад на країну, чи не напад на країну. Це бабка надвоє сказала, що називається, будуть дискусії. І оце єдине, де Російська Федерація зараз може хоча б якось щось запропонувати. Але чи зацікавлений в цьому Китай? Ні. Бо боротьба супутників, вони в ній програють самого ходу. Це Росія може пробувати ескалювати ситуацію. Але всі інші, хто з того клубу варварського, для них це дуже боляче. Так само, як і третя. Ядерка, якою Путін може погрожувати, ну так її застосування на сьогодні для Росії обернеться катастрофою. Війна закінчиться дуже швидко і закінчиться розгромом Росії у випадку застосування ядерної зброї. Це зрозуміло по всіх параметрах, при тому, що ядерка для Росії нічого не вирішить абсолютно. Ну, про ядерку Путін вже сказав, що немає того червоного, яскраво-гарячого приводу для того, щоб застосовувати ядерку. Але тим не менше, з того, що він наговорив, важливіше не перелік регіонів, які мають звільнити українські війська для того, щоб дідові було спокійно, але там є важливий моментик. Якось на одному заході його запитали в той самий день чи на наступний, а власне, яка ж мета життя? Якою має бути мета життя? Він каже, що мета життя має бути такою, щоб можна було за неї померти. Чи готовий Путін, індивідуальна штука, і Путін колективний, померти заради того, щоб не програти Україні? Якби він готовий був померти, він би не сидів би, запаявшись в бункері, в нього би не було 5 контурів охорони, вимикання зв'язку в цілих містах, куди він приїжджає, не було би всього цього. Він параноїдально боїться смерті. І це частина його психотіпа. Тут до психотерапевтів і професіоналів в цьому вони чітко психопрофіль можуть скласти. Це і показує весь його життєвий досвід. І ідея а-ля Шахет, вона не працює в його випадку. Це продемонстровано вже цілою низкою ескалаційних кроків, які були зроблені Україною під час війни. Путін дуже легко виправдає будь-який крок. Він не має причин. Він завжди формулює для себе приводи і виправдання. Ця його риторика завжди будується на цих двох конструкціях. Тут інформація так приходить потихеньку з глобального саміту миру. Президент Володимир Зеленський зустрівся з президентом Республіки Кот-д'Івуар. На полях саміту з ними вже детально говорили про питання продовольчої безпеки світу. Тому що спроби Росії перешкоджати вільній навігацію у Чорному морю загрожують якраз таки ось і безпеці продовольства для багатьох регіонів у світі. Також стосовно відповідних резолюцій Генасамблеї ООН подякував Кот-д'Івуару. Стежимо. Про тіньовий флот варто би проговорити, тому що дотично піднімали, здається, в одній з доповідей, да, на вчорашній день станом в Швейцарії про отак от про тіньовий флот. Ну, він десь там є, а всі роблять вигляд, що його немає. Це до чого? Це до того, що у Путіна є своя палка на ті палки, які застосовує Захід, і як вона перетвориться наприкінці року, до прикладу, знову ж таки в газові кнопки. Чи це про щось інше? Чи всім все вигідно? Війна це можливість заробляти, якщо вона не в твоїй країні, шалені гроші. Я лише в сторону, перед тим, як про нафту заговорити, скажу. От зустріч з лідером Кот-д'Івуару і багатьма іншими,
я певен, що за радянською інерцією, скажімо, нашим сприйняттям великими мазками зовнішньої політики, для багатьох зараз не зовсім зрозуміло, чому президент Зеленський зустрічається з лідерами далеко не найрозвинутіших країн. Оце окрема така тема. Ну давайте тоді повернемось про нафту. Я про нафту скажу, це дуже коротко ремарка. В нас ситуація, коли ми свій серед чужих і чужий серед своїх. Ми країна, яка має можливість зараз спілкуватися з глобальним півднем і з цими державами, тому що ми зазнаємо колоніальної загарбницької війни, як сказав, до речі, Шольц підкреслив в своїй вчорашній реакції на Путіна. Але при цьому ми є західною державою, яка визнається своєю серед західних країн, і, зокрема, борючись, ми вибороли собі це право говорити гучно і голосно. І, відповідно, зараз для України ця ніша, вона є унікальною. Дуже мало країн в світі, які можуть претендувати на те, щоб бути одночасно в двох позиціях. Але це потребує великої мудрості і потребує шалених зусиль створення цілої інфраструктури під те, щоб ми могли цим скористатися шансом. Це не тільки про зустрічі президента, про окремі заяви.